Результати другого етапу програми досліджень «Електоральні настрої в східних областях України» днями презентував соціологічний консорціум «Вибір». Цього разу експерти цікавилися думками щодо політичних вподобань мешканців 7 областей країни. Чи змінилися лідери парламентських, президентських та прем'єрських рейтингів через 2 місяці після презентації першого етапу програми, дізнаємося зараз. Соціологічний консорціум «Вибір» об'єднав експертів із Запоріжжя, Харкова та Дніпра. Разом вони досліджують електоральне поле та настрій українців напередодні президентських виборів. Перший етап програми провели ще у червні та липні. Питали думки мешканців Запорізької, Миколаївської, Харківської, Одеської, Кіровоградської, Херсонської та Дніпропетровської областей. Другий відбувся в серпні. Лідерами симпатії виборців залишились Юрій Бойко та Юлія Тимошенко. По 7 областям перше місце Юлія Тимошенко 14,2. Далее очень плотно, не очень сильно от нее отставая, идут вот эти вот самые политики, которые потенциально будут апеллировать к консервативному электорату. Бойко 12,6, то есть вы видите отставание 1,6, да, это немного при такой погрешности. Рабинович 11,8, Вілкул 11,2. Чинний президент Петро Порошенко завдяки великій підтримці в Херсонській області зайняв 5-те місце в президентському рейтингу. Він має понад 8% голосів виборців у зведеній таблиці по 7 областям. Проте соціологи кажуть, якщо рейтинги Юрія Бойка та Олександра Вілкула об'єднати, то потенційний кандидат в президентській гонці може обійти лідерку Батьківщини Юлію Тимошенко. Коль ми вже говоримо о консервативному електораті, якому можуть апелювати і Вілкули, Бойко, і Рабінович, то это где-то порядка 36%. А те политики, которые находятся в рамках одной политической силы, именно Вілкул и Бойко, вместе у них 24%. Потенциально больше у представителя оппозиционного блока, чем у Юлии Тимошенко. 100% перетекания голосов не будет. Это нам подтверждает эффект, который произошел из-за того, что мы изъяли из списка Мураева. Щодо партійних вподобань українців, кажуть соціологи, то вони значно відрізняються від лідерів президентських рейтингів. Перше місце тут займає опозиційний блок з результатом 21,9%. Друге – у партії «За життя» 14,4%. У «Батьківщини» третє місце – 13,9%. На четвертому «Солідарність» 8,7%, 8,1% – «Слуга народу». У прем'єрському рейтингу наразі впевнено лідирує чинний голова уряду Володимир Гройсман. Він став переможцем у 4 з 7 південних областей України. 4 рази на першому місці з результатом від 7 до 13,5% був діючий прем'єр Гройсман. В одній з областей Дніпропетровської найкраще положення, тобто найбільший бал отримав Олександр Вілкул 19%. Юлія Тимошенко в Кіровоградській області на першому місці. Юрій Бойко, у нього результати колеблються від 5% до 14%. І Вадим Рабінович від 6 до 9,5%. Експерти консорціуму «Вибір» запевнили, що в подальшому неупереджено вивчатимуть електоральне поле півдня та сходу України. Нові результати досліджень в динаміці пообіцяли оприлюднити на наступних презентаціях.